У Гаївському закладі загальної середньої освіти провели ремонтні роботи, які саме розповість Оксана Караїм. У школі села Гаїв встановили нові двері. За сприянням Західного Бугу, товариства, яке працює на даній нашій території, були встановлені двері в школі села Гаї. Вартість тих дверей – 50 тисяч. Гроші були виділені як спонсорська допомога. Директор місцевої школи Наталія Чижик вдячна за ініціативу та допомогу старості Вірі Пушці, яка посприяла встановленню сучасних дверей. Такі двері ми мріяли, і ми зверталися неодноразово до старости Пушки Віри Євгенівни, щоб вона нам допомогла знайти все ж таки кошти. І вона нам допомогла, знайшла. Дякую Вірі Євгенії Пушці, дякую товариству «Західний Буг», що вони цього року нас так гарно підтримали коштами. І ми за небюджетні гроші зуміли встановити такі гарні двері. На цей час нові двері вже встановлені та стали украсою для школи села Гаї. Вже двері встановлені, вже закінчуються роботи, бо ще окрім того треба було робити роботи, свої працівники, бачите, працювали. Дуже багато теж вкладають праці, за що я їм дякую. Отож, завдяки маленьким, але дієвим крокам успішний результат. Оксана Караїм, Сергій Нікішин, телеканал «Броди онлайн».